У Києво-Печерській лаврі відзначили 84-ту річницю від дня народження митрополита Київського і всія України Володимира. Зранку на могилі Блаженнішого відбулося богослужіння. Ми сьогодні помолилися про упокій його душі, щоб Господь простив всі його гріхи, вільні і невільні, як кожної людини, і щоб Господь дарував йому Царство Небесне. Ми знаємо і віримо, що він сьогодні на небесах також чув цю молитву, і він бачить труднощі Української Православної Церкви і молиться для того, щоб вірні чада Української Православної Церкви вистояли і передали майбутнім поколінням свою віру. Після богослужіння на території лаври відкрили виставку, на якій представлені особисті та богослужбові речі Блаженнішого. Тут і стародруки, і державні нагороди, і 5 комплектів архієрейського одягу. Більшість експонатів митрополит Володимир подарував музею «Православна Україна». Ми всі пам'ятаємо вже його в останні роки життя, коли хвороба не давала йому повноцінно звершувати своє служіння, але незважаючи на це, Блаженніший завжди віддавав усі свої сили, які мав, для того, щоб церква жила і розвивалася. Він був досить доступною людиною. Він був людиною, яка проповідувала любов і жила цією любов'ю. Він любив людей, і ця любов народу українського до нього також залишиться назавжди. Митрополита Володимира згадують як доброго наставника, який завжди міг порадити та підтримати, а ще допомагав студентам духовних шкіл. Блаженніший завжди любив студентів Київської духовної академії семінарії, приходив на вчені ради, задавав питання. І коли були якісь ситуації чи складні питання, він завжди підтримував і був на боці саме студентства. Тому що він був ще колись ректором Московської духовної академії, і назавжди для нього студенти, студентська життя були важливими, близькими. А ще в пам'ять про Блаженнішого Володимира незабаром видадуть книжку, куди увійдуть і вірші, які написав митрополит, і повчальні оповідання. Оксана Вовк, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер».